Вінниці вшанували 9 кордівців, які загинули торік, захищаючи країну від росіян. Рослину, яка при контакті зі шкірою викликає опіки, взялися знищувати на Старому місті у Вінниці. Вінницькі боксери готуються до чемпіонату Європи. Хвилиною мовчання у Вінниці вшанували 9 бійців Вінницького підрозділу особливого призначення «КОРД». Мітинг реквієм у роковини загибелі правоохоронців відбувся на Сабарівському кладовищі на Алеї Героїв. Прийшли представники влади, колеги, рідні полеглих. До сина на могилу прийшов вінничанин Олексій Щербань. Суспільному розповідає, його Богдан служив у різних структурах поліції. Був володарем Кубку України зі східних єдиноборств. В 2014 році він воював в АТО, пішов в АТО, там одна ротація, друга, третя. Завжди спокійний, справедливий, ніколи він нікого не міг обідати, завжди міг слабшого захистити. Я пишаюся своїм сином, що ми виховали його. І він загинув як герой. Розповідає, його Богдан був чудовим сином і патріотом України. Загинув на Запоріжжі від російської ракети. Не могли взяти живими, а сонними. Оце що за обіда. Це просто, я не знаю, це не людина, яка їх здала, це, ну, хуже скотини. Поряд із Богданом похований побратим, підполковник Ігор Подзігун. Теща Ігоря Лариса Полісан каже, зять був за сина. Востаннє спілкувалася з ним за 3 тижні до загибелі. Приїжджав на 2 дні. Він так спішив. Був тут 2 дні, все одно як на прощання поїхав. 1 травня поїхав, 22-го не стало його. Десь спали вночі і прилетіло в 3 часи ночі ракети. Кажуть, 4 ракети було. 9 вінницьких кордівців загинули торік 22 травня на Запоріжжі внаслідок ракетної атаки росіян, каже очільник обласної поліції Іван Іщенко. Михайла Зайцева, Ігоря Подзігуна, Віталія Антощука, Дмитра Клименка, Богдана Щербаня, Віталія Олійника, Ігоря Бондарчука, Артура Турляка і Богдана Булагу вінничани зустрічали навколішки живим коридором. Тієї ночі, каже Іщенко, з 12 вінницьких спецпризначенців живими залишились 3. Це втрата, яку ми ніколи не заповнимо, це величезна, тому що в тому році, на початку війни, поїхали наші найкращі спецпризначенці групи А. Це ті, які найпідготовленіші, вони були добровольцями, їх тоді направилося 12 працівників КОРДу. 9 загинуло, 3 поранених, які зараз реабілітацію яких ми займаємося. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця. Нагадаємо, у складі спецпідрозділу КОРД поліцейські обороняли Київщину та Харківщину від росіян. У ніч з 21 на 22 травня 2022 року, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, вони загинули на Запоріжжі. Посмертно їх нагороджено орденами за мужність. Село Гранів Гасінського району. Перед ворітьми Свято-Миколаївського храму – мешканці села, віряни Православної церкви України. На території храму віряни Української Православної церкви проводять службу. Хвіртка відчинена, двері храму на замку. На початку травня 2023-го релігійна громада у Гранові перейшла під юрисдикцію ПЦУ, розповідає Суспільному очільник парафіяльної ради Володимир Завгородній. Каже, у селі мешкає майже 2000 осіб. За перехід зібрали підписи понад 800 вірян. 29 мая буде рік, коли ми зібрали перше зібрання. Ми зібрали 889 підписів. І тоді нас зареєстрували. Каже, Свято-Миколаївський храм – єдиний у селі. Користуються ним священик та віряни УПЦ. На почергове з ПЦУ богослужіння не погоджуються. Говорили, якби людей є і почергове і так далі. Категорично на це ніхто не чує. Мешканка Гранова Марфа Бондаренко – вірянка ПЦУ. Каже, прийшла, бо хоче молитися у рідному селі рідною мовою у храмі, який належить громаді. Згодна й почергово ділити церкву з вірянами УПЦ. На стички йти, отак, кулаками битися – це не наш метод. Наш метод переконання, речі, там, що в якій церкві ти хрестилася. Ми всі хрестилися в тій церкві. Нас 300 років назад забрали нашу церкву. Почергові богослужіння
специл у Свято-Миколаївському храмі робити не можна, каже вірянка УПЦ, яка відмовилась представитись. У нас не можна, це великий гріх. Як вона стала кричити під церквою, українські пісні співають, то є для цього определене місце. Тут клуб, там клуб, тут церква. Треба, щоб все було на своєму місці. І вони не так моляться. Вони ж українську пісню співають. Вони, в них не той, не ті слова, в нас слов'янська мова, а слов'янська мова благословенна Господом Богом. Все, а в них нічим, ніким. Настоятель храму у Граневі ієрей УПЦ отець Василь Яровий каже, у Свято-Миколаївському храмі служить понад 11 років. Переконаний, храму його вірян хочуть відібрати. Що сталося зараз, в сьогоднішній день, у нашій громаді, стички такі, і кому це вигідно, ну, ми можемо тільки догадуватись. Наша зараз задача, обов'язок – це мирним шляхом цю ситуацію регулювати. Окрім того, каже Яровий, перереєстрацію релігійної громади вважає незаконною, тож рішення оскаржуватиме у суді. Поки тривають суперечки, віряни ПЦУ проводять богослужіння у колишньому кафе, розповідає священик Спиридон Солонець. Сказано в Євангелії, де двоє або троє з вас в ім'я зберуться, там я серед вас. І дуже багато людей, які навіть є прихильниками української церкви, не хочуть йти в приміщення колишнього кафетерію, а йдуть в приміщення церкви. Тому це дійсно одна з таких проблем, бо приміщення церковне, храмове єдине в селі. За словами начальника обласного управління у справах національності та релігії Ігоря Селецького, релігійні громади і ПЦУ, і УПЦ провели свої збори у квітні. 800 парафіян проголосували за те, щоб перейти з Української православної церкви до Православної церкви України. В той же час певна кількість вірян Української православної церкви в кількості близько 100 осіб провели свої альтернативні збори і прийняли рішення залишитися в лоні Української православної церкви. Наразі, каже Салацький, вірянам ПЦУ потрібно оформити право на користування культовою спорудою. Після цього заявити про це громаді УПЦ. У разі перешкоджання доступу до храму – звернутися до суду. Якщо позов задовільнять, виконавча служба зобов'язана надати релігійній громаді доступ до Свято-Миколаївського храму. Андрій Коник, Вадим Номчак, Суспільне новини, Вінниччина. Понад пів кілометра вздовж малої річки на Старому місці розчистили від борщівника 15 вінничан. Про це Суспільному розповіла експертка з екології та озеленення Любов Колосова. Толок організували учасники комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Прибирання тривало 3 години. Борщівник містить у своєму соку певні сполуки, які викликають опіки. Він поширився до нас з Кавказу. Через те, що він є до того ще й агресором, він поширюється дуже інтенсивно і витісняє місцеві види. Любов розповідає, викорінювати борщівник взялися вздовж берега малої річки, бо тут багато приватних помешкань, веслувальна школа та місце, де займаються скелелазанням. Усім учасникам толоки, каже, перед початком роботи провела інструктаж. Найефективніше – це підрубувати трошки коріння на глибину 10 сантиметрів. В закритому одязі та в рукавицях вінничанка Катерина Пісоцька сапою викорчовує борщівник. Каже, про опіки, які він може залишити на тілі, знає, тому підготувалася. Вирубує цю рослину, розповідає, не вперше. Сапкою рубаю під корінь, намагаюся якнайглибше зайти сапкою, щоб його відрубати стебло. Він дуже м'який, його сапкою дуже легко можна зрубати. Вирубує борщівник і вінничанин В'ячеслав. Чим ближче до річки, я б сказав, то прямо його дуже багато. Деякий ще маленький, і видно, що ще пізніше, можливо, через місяць його буде ще більше. Вінничанин Володимир Могила розповідає, мешкає неподалік, часто спускається до річки. Тут поруч джерело. Я несколько років вже, років з усім. Його вирубую, а він більше і більше росте. Борщівник – рослина дворічна, розмножується насінням із квітів. Тож, розповідає Любов Колосова, його потрібно викорчовувати до того, як він набере цвіту. Найкраща пора для цього, каже, травень. Він саме починає рости. Зараз травень, ми зробимо борщівник, але там протягом місяця він знову набере зелену масу. І якщо нічого не робити, все ж таки він сформує квітконос і насіється. За 3-4 тижні, каже Колосова, потрібно зібратися і знову покорчувати борщівник, аби не розмножувався. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця. Це
ансамбль духових інструментів. Грають у ньому викладач та троє учнів. Серед них восьмикласниця Настя Семенова. На трубі, розповідає, грав її брат, грає вона. Цей інструмент не вважає хлопчачим. На доказ тому, каже, її результати. За 8 років кілька десятків перемог. Найважливіший конкурс для мене – це Вінвенті. Це міжнародний конкурс, проходить він раз в рік. Минулого року я зайняла там гран-прі, цього року перше місце. А цей школяр – учень першого класу. Але, каже викладач, вже демонструє успіхи. Конник Ярослав, перший клас. Пробуємо? А так на гітарі грає старшокласниця. Добре, давай з самого початку. В Калинівській дитячій музичній школі на 7 відділеннях навчається 306 учнів, розповідає директор Петро Баланчук. Каже, заняття відвідують талановиті діти. Злата Варламова, наприклад, засвоїла 8-річну програму за 3 роки. Лише за цей рік має 5 нагород на різноманітних конкурсах. Це вокальне відділення. Наразі співають 2 ансамблі – «Любисток» та «Веселі нотки». Ми вважаємося зразковим ансамблем Калинівки, і я вважаю, що ми найкращий ансамбль Калинівки, і у нас найталановитіші дітки. Лише протягом цього року у нас 7 нагород. Протягом навчального року у цій музичній школі жодного дня не займались онлайн, розповідає директор Петро Баланчук. Совість, каже, не дозволяла зробити це в той час, як сотні закладів у прифронтових регіонах України зруйновані. А тут, дякуючи ЗСУ, спокійно, каже, тож діти мають навчатись в школі, а не вдома. За цей рік учні нашої школи взяли участь у 32 конкурсах і здобули 63 нагороди. Це конкурси як міжнародні, так і всеукраїнські і обласні. Більшість конкурсів проходили онлайн, каже завідувачка відділу струнно-смичкових інструментів Тетяна Паламарчук. Діти скучили за сценою та глядачами. 2 роки тому заснувала квінтет. Наразі, як і вся школа, репетирують композиції до Дня перемоги. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина. 15-річний вінничанин Максим Чакін відпрацьовує удари на боксерські груші. Спортсмен готується до чемпіонату Європи серед юніорів, який у липні пройде в Румунії. Виконує 2 удари по корпусу, аперкоти. Кач буде, там віджимання, підтягування на біцепс. Максим – перший номер збірної України з боксу у своїй ваговій та вікових категоріях. Цей статус хлопець підтвердив на міжнародному турнірі «Scorpion Cup», який у неділю 14 травня завершився в польському місті Щецин. Максим привіз золото, виграв 2 поєдинки. У фіналі переміг польського боксера. Знав, що виграю. 3 раунди по 2 хвилини. Виступ Максима Чекіна, який здобув золото, оцінили й польські колеги, розповідає тренер Роман Вакулюк. Підходили до нас навіть і польські тренери, були здивовані нашим рівнем, жали руку, як то кажуть, це ваш чемпіон, ми кажемо так. Бронзу на змаганнях у Польщі здобув і вінничанин Ілля Гнатюк. Розповідає, у боксі він 7 років. Виступом на турнірі у Щецині, каже, незадоволений. Я провів 2 бої, на жаль, вдвох зазнав поразку. Вінницькі боксери тренуватимуться 2 місяці. Старт чемпіонату Європи 19 липня, розповідає Вакулюк. Тренер переконаний, його вихованці здобудуть перемогу та медалі. Ми віримо, що в одного, що і в другого, що у них є шанс проявити і попасти себе, проявити себе на чемпіонаті Європи. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1345 прізвищ.